На продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю. Будемо говорити сьогодні про готовність навчальних закладів до сезону 1 вересня. І у нас у студії Ірина Грицай, вона заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації. Доброго вечора, наші гості. Говорити сьогодні будемо про початок навчального року. Невдовзі 1 вересня, наступного тижня. Тож, яка ситуація у Дніпропетровській області, як працюватимуть навчальні заклади, і взагалі, які там зараз правила, ми у зеленій зоні, так? Поки що, на сьогодні ми у зеленій зоні, вся інформація, вона висвітлена на офіційних сайтах Кабінету міністрів України щодо ситуації з ковідом. На сьогодні ми в зеленій зоні, а від того, ми з 1 вересня вступаємо в навчальний процес в звичному, в робочому режимі. Тобто не онлайн навчання. Не онлайн, в очній формі, да, в традиційній формі навчання. І наразі ми готуємо школи, Держспоживслужба також перевіряє заклади освіти на готовність до навчального процесу. Було проведено Міністерством освіти і науки серпневу традиційну нараду, де було акцентовано увагу на ті заходи, які повинні здійснити директори шкіл та директори управління освіти. Також ми на рівні нашої області адміністративно-територіальної одиниці також проводили наради і акцентували увагу. На що акцентували? Що взагалі перевіряє оця Держспоживслужба? Що вони перевіряють у першу чергу, коли приходять? Вони ж ходять до закладів, так? Так. На чому акцентуються? Що має бути обов'язково? По-перше, це дезінфікуючі засоби повинні бути. В школах повинні бути пірометри, тобто замірювання температури. І наголошуємо на тому, що батьки, супроводжуючи законні представники дітей та взагалі посторонні не будуть заходити до школи. Тобто довели лише до дверей діти, і все? Лише так? Діти та вчителі і обслуговуючий персонал, там технічні і так далі. Вчителі будуть заходити до школи перед початком робочого дня, ізміряють температуру, температури будуть вимірювати медичний персонал закладів освіти. Для кожної школи розроблені графіки. Якщо школа велика, там 700 учнів, то будуть розроблений графік. Наприклад, перший, четвертий клас з 8 години ранку розпочинає свій навчальний процес, там п'ятий, сьомий клас з 10 і так далі. З приводу спілкування з батьками, ми розуміємо, що вчителі повинні спілкуватись з батьками. Вчителі, рекомендація для вчителів, визначити день, конкретний день, чи то понеділок, второк, чи середа на Zoom-конференції, чи в Вайбері, чи, можливо, вже там кожному окремо. Тобто не приходити до закладу, можна спілкуватися іншими. Спілкуватися, да, через батьки з вчителями будуть спілкуватися в онлайн-режимі. З приводу маскового режиму, дітки повинні мати не менше 3 масок. Рекомендації від МОЗ та ВОЗ. Діти з 1-4 класу на уроках будуть без масок і також виходити за межі класу без масок. Вчителі будуть в масках, якщо це масках зона помаранчева. Я чула, що вони одягатимуть щітки, тому що вчителі важко. Вчителі будуть в масках, а вже персонал, який працює в харчоблоках та на роздаванні продуктів, будуть в щитках. Забезпечення ось цими засобами, як воно буде проходити? Це забезпечує навчальний заклад, це мають робити самі батьки. Наприклад, масками. Дитина має мати 3 маски. Хто за це
Так, маски, забезпечення масками дітей забезпечують батьки. Школи, дезінфікуючі засоби, піометри, відповідно, засновник закладу освіти, а відповідно до законодавчої бази, засновникам є орган місцевого самоврядування. Тобто повинні, і вони вже це вже здійснюють, такий підготовчий процес, і багато школ вже мають і дезінфікуючі засоби, і пірометри. А вже те, що в класі, в класі може бути при вході стояти дезінфікуючий засіб, то це вже батьківський комітет, батьки повинні, це їх ініціатива. З приводу також хотіла би зазначити питного режиму. Якщо в класах раніше до ковіду в багатьох класах стояли кулери з водою, то на сьогоднішній день рекомендація, щоб дітки брали з собою водичку самостійно. Дивіться, хто має забезпечувати контроль за додержанням цих правил? Я неодноразово бачила, зараз не буду називати, у яких навчальних закладах, у вищих також, що на вході контролюють і температуру, і маски, а там вже зайшли всередину, познімали, і всі ходять, як ходять. Це правильно. Хто має контролювати, чи додержуються режиму взагалі протягом дня? Не тільки увійшли і там, можливо, вийшли. Звісно, що на вході це медичний працівник закладу освіти, а вже в класах, звісно, що це класний керівник повинен, ну і звісно, що батьки повинні спілкуватися з дітьми, що наразі серйозно до цього поставитися, адже ми бачимо і підвищення випадків захворювань на ковід. Ви знаєте, росте таке, дуже багато зараз висловлювань про те, що це надумано, що це неправда, і дуже різне відношення у людей. Хтось вірить, хтось не вірить, хтось там в маски вірить, хтось ні. Тому правило має бути правилом, якщо встановили, мають його контролювати і додержуватися вдома, там вже робити як хочете. Про харчоблоки. Як там? Все як раніше працюватиме, як буде відбуватися прийом їжі? Так само будуть встановлені графіки класів, коли класи будуть заходити на прийом. Столи та стільці повинні бути не менш аніж 1,5 метри один від одного. Тобто захищені робітники, їжа відкрита чи закрита, їм даватимуть вже, є такі, які працюють за шведським. Їм будуть роздавати шведські столи, в цьому році вони заборонені, їх не буде. Тобто їм видаватимуть, якщо це буфет, якщо там купують, воно має бути запаковано. Так. Добре, взагалі, який стан, ви сказали, перевіряють, є якісь дані, який стан готовності навчальних закладів у нашій області? Збираємо інформацію, наразі 90% готовності до навчального процесу закладів освіти. Ну, готовність, це мається на увазі, що там і технічний стан, технічний, всі процедурні ремонти, ці моменти, ремонтні роботи, готовність до опалюваного сезону. Тобто це все ми враховуємо. А ситуація у міських і сільських навчальних закладах, вона однакова? Там однакові правила, це зрозуміло, але ж... Сільські місцевості відрізняються тим, що в сільських місцевостях опорні школи і дуже часто дітей звозять до цих шкіл. Хочу зазначити, що нещодавно ми отримали автобуси шкільні, на минулому тижні отримали 10, 31 серпня отримуємо ще 14 і за тиждень ще 10. На сьогоднішній день в автобазі ми маємо понад 400 шкільних автобусів. Тобто в цьому плані діти забезпечені 100% довозом дітей до шкіл. На сьогодні є якась статистика по захворілим? Чи є серед працівників навчальних закладів випадки захворювання на ковід і серед учнів також? Взагалі є статистика, ми кожного дня бачимо на сайті обласної державної адміністрації,
адміністрації обласної ради статистику за добу, яку кількість маємо захворювань з приводу вчителів, освітян. Ну, будемо мати цю статистику вже з вересня місяця, коли тобто ми будемо акцентувати увагу і слідкувати, щоб орієнтуватись, яка ситуація. Ну, це важливо, це діти. Є протокол, як має себе поводити медичний працівник або, я не знаю, інший працівник навчального закладу, якщо там виявляється дитина з якимись симптомами, схожими на COVID? Є документи від головного санітарного лікаря, всі вони були розіслані до навчальних закладів області. Якщо взагалі правило перед початком навчального дня, перед уроками вчитель запитує у дітей, як вони себе почувають. Якщо в разі, якщо дитині погано, чи є симптоми на ОРВІ, дитину ізолюють. В кожній школі повинні забезпечити місце, де дитина буде ізольована. Якщо в випадку у дитини підтверджується діагноз, то відповідно клас повністю буде закрит на карантин. Це два тижні? Два тижні. Два тижні карантин. Так, ну що, мені здається, що все проговорили. Якщо канікули, до речі, коли? Канікули з 26 жовтня, це осінні, зимові, кінець грудня. Так, поки що канікули за планом. Угу. Будемо сподіватися, що цей план буде виконано. Якщо змінюється там в якомусь навчальному закладі, змінюється графік навчання, закрили, наприклад, там кілька класів чи весь заклад, як там будуть встановлювати потім навчання? Відповідно, навчання не буде зупинятись. Всі готові до онлайн навчання, тим паче, що є вже практика. Ну, ми розуміємо, що навчання, дистанційне навчання – це не очне, але школи, вчителі, вони готові, розроблені матеріали, вже маємо досвід роботи і в Zoom, і в Viber, і в Skype. І якщо клас буде закрито на карантин, відповідно, діти не будуть ці два тижні сидіти вдома, будуть працювати, продовжувати працювати. Але ми дуже сподіваємось, що цього не буде. Я би, до речі, хотіла зазначити, що навчальний процес в кожній школі повинні поки що тепло, вересень, жовтень, як правило, ще теплі. Будуть уроки, такі, наприклад, як малювання, труди, вони будуть перенесені на вулицю, школи повинні забезпечити зеленими зонами, і дітки будуть на вулиці займатися. Скільки разів на день мають проводити дезінфекцію та провітрювання? Перед початком навчального дня і після закінчення в обов'язковому порядку все дезінфікується, ручки, підлога. Після кожного уроку 10 хвилин повинні провітрювати класи. Так, ми з вами поговорили про онлайн-навчання. До речі, минулий навчальний рік також чималу частину навчалися онлайн. Чи були якісь дорікання на результати? Там впали цифри, якісь там ЗНО погано здали, тому що там не довчилися? Ні, ви знаєте, я дивилась статистику по ЗНО, досить непогано ми склали ЗНО. Тобто на якість область, не вплину. На якість – ні. Звісно, що онлайн-навчання – це не віч-навіч спілкування. Хотіла би висловити слова вдячності всім вчителям, тому що не тільки для дітей було це складно, а звісно, що і для вчителів. Для батьків також. Для батьків сама мати і вчила, і допомагала своїм дітям, і до першої години ночі ми труди робили, було і таке. Добре, ну що, сподіваємося, що все піде так, як зараз планують,
і ніяких випадків не буде. Да, дуже сподіваємось на те, що будемо все ж таки всі ми, і вчителі, і діти, і батьки, будемо слідкувати за правилами, да, за рекомендаціями, тому що ну, ми розуміємо, склалася ситуація, і ця ситуація, вона, можливо, півроку, ще рік буде. Звісно, що ми не можемо відмінити навчання, ми не можемо відмінити інші заходи. Тому потрібно якось налаштовуватись, підлаштовуватись і вчитись жити в таких умовах. Добре, і бути здоровими. І бути обов'язково здоровими, да, здоров'я, імунітету. Дякую за участь. На сьогодні все. Ще раз дякую нашій гості. Ірина Грицай, заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації, була у нас у студії. Говорили про готовність навчальних закладів до нового навчального року. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. Дивіться наші інші проекти. До зустрічі.